вечір. Добрий вечір. Напередодні виборів політики завжди обіцяють нам золоті гори. Але після виборів знаходяться, власне кажучи, попередники, які чомусь заважають всі ці обіцянки втілити в життя. Натомість, з іншого боку, експерти кажуть, що виборчий популізм, а також соціальні виплати напередодні виборів можуть дуже дорого нам з вами коштувати. Більше того, сьогодні експерти говорять про те, чи не накриє відразу після виборів Україну фінансова криза, яка може вщент вичистити наші з вами кишені. Ми сьогодні з представниками провідних політичних сил у цій студії поговоримо про те, чи буде в Україні криза? Що зробити потрібно для того, аби її не було? А також про те, що зробити, зрештою, щоб українці нарешті стали багатшими. Ми повернемося до цієї розмови з політиками. Це представники партії регіонів Володимир Зубанов. Добрий вечір. Представник «Удару» Віктор Пензеник та представник об'єднаної опозиції «За батьківщину» Ксенія Ляпіна. Будемо продовжувати розмову буквально за 10 хвилин, але, як завжди, першими про ці проблеми поговорять сьогодні експерти та моя колега Світлана Заліщук. Дякую, Вікторія. Доброго вечора, шановні глядачі. Ми сьогодні говоримо про гроші. По-перше, що з ними буде після виборів? Як зробити так, щоб у виборців і в країні їх було більше? Ми сьогодні у такому вирі виборчої кампанії, ми чуємо від політиків, ми спостерігаємо за те, як політики змагаються з надавання такої найбільш привабливої обіцянки про економічні блага для людей. Але сьогодні, зараз ми спробуємо поговорити про реальні проблеми економіки і про можливості економіки з Володимиром Дубровським, який є економістом і представляє наглядову раду Центру соціально-економічних досліджень «Кейс Україна». Зокрема, пан Володимир брав участь в таких проєктах, як написання «Меморандум розвитку країни для Світового банку». Так? І Іскандером Хісамовим, який є президентом реформаторського клубу, а також засновником і директором аналітичного центру «Експертна рада». Водночас пан Іскандер, він був засновником і редактором журналу «Експерт України». Шановні гості, у мене насамперед до вас таке бліц-коротке питання. Гривня, вона девальвує після виборів? Прошу. Скоріше всього, це відбудеться, тому що вона зараз слишком сильна, якщо говорити об'єктивно. И какая-то мягкая, какие-то формы девальвации произойдут. Если это будет бесконтрольно, то есть будет в жестких пределах, установленных нынешним Национальным банком, то, возможно, потом какие-то эксцессы. Пане Володимире, що ви думаєте? Я хочу додати, що не треба так боятися девальвації, бо, звичайно, девальвація – це ціни, але це ж ваші робочі місця. Якщо гривня не девальвує, то багато з вас втратять робочі місця. Гаразд. Цікаво, що про це думають політики, і згодом ми про це поговоримо. От сьогодні з наближенням виборів є відчуття дежавю 2008 року. Люди в очікуванні економічної кризи, насправді, так? І ми от нещодавно бачили сповзання курсу гривні по відношенню до долара, і на цьому тижні ньюзмейкером стала Державна служба статистики, яка сказала про падіння промвиробництва на 4,7%. Так? Ми чули таку стримано оптимістичні коментарі уряду і шквал критики від опозиції. Скажіть, будь ласка, з вашої експертної точки зору, це тривожні сигнали для економіки? Ну, безусловно, не то, що тривожні, а трагічні сигнали, в принципі. Вот. Они говорят о таких долгосрочных, тяжелых, хронических болезнях украинской экономики, которые идут, невзирая на выборы, только обостряются в связи с популистскими действиями властей. На самом деле речь стоит о том, чтобы Украина выжила, вообще говоря, в конкурентоспособной, в конкурентной среде глобальной экономики. Здесь я вспоминаю слова, пророческие практически слова одного американского экономиста и социолога Мануэля Кастельса, который в своей книге писал, что в глобальной эпоху происходит такое, что не только отдельные люди, не только отдельные территории, но даже целые нации и государства не заслуживают даже эксплуатации. Получается, они выпрыгивают вообще из всякого процесса, становятся не нужны. Чтобы этого с Украиной не произошло, нужно бороться, нужно проводить экономические реформы, очень много чего. Вы згадали про конкурентную спроможність. Буквально от нещодавно було опубліковано аналітичною групою Всесвітнього економічного форуму, я попрошу режисерів показати перший слайд, про рейтинг конкурентної спроможності. Це, насправді, цей звіт є найбільш всебічною такою оцінкою національної конкурентної спроможності взагалі в світі.
світі. І було проаналізовано 144 країни. Україна посіла 73 місце серед цих країн. Причому, що цікаво, вона піднялася на 9 позицій. Пане Володимире, я знаю, ви коментували цю ситуацію. Як би ви оцінили це? Це ми справді стаємо конкурентноздатніші? Ні, на жаль, ні. Я якраз є багаторічним партнером Світового економічного форуму. З 98-го року ми проводимо в Україні ці опитування і знаємося на тому, як розраховується цей індекс. Насправді, цей рейтинг повернувся до тих часів, які були перед кризою. Тобто Україна просто відновила свої позиції. Але якщо подивитися на деталі, то виглядає дуже, так би я б сказав, тривожно, тому що якраз на ті моменти, які в нас є найслабшими, те, що стосується економічних інституцій, те, що стосується прав власності, захисту міноритарних акціонерів, це те, що не дає нам розвиватися, не дає нам реалізувати наш потенціал. Це, так би мовити, в англійському є такий гарний вираз «bottleneck». Тобто це найвужче місце з нашої конкурентоздатності, воно погіршилося і значно погіршилося з тих часів. От президент нещодавно зробив заяву, він досить відверто визнав, що світова економічна криза не може не оминути Україну. Так? І справді ми бачимо сьогодні в Єврозоні набирає обертів єврокриза, і це і Греція, і Іспанія, і Португалія, Італія, зрештою. Так? Як на Україну впливають ці процеси? Ну, самим прямим образом, оскільки українська економіка експортоорієнтована, вот, причем вывоз таких колониальных сырьевых продуктов, вроде как необработанного металла, химии там, и прочего. И поэтому глобальный спрос при любом кризисном явлении сразу бьет именно по этим отраслям. Что показала предыдущая волна кризиса, когда Украина просела на 15%, что было почти рекордом в Европе. Так что и будет и дальше. Кроме того, бюджетные проблемы Украины, они, может быть, не столь явственны, как в Греции там, или в Испании, но, с другой стороны, надо понимать, что за Грецией и Испанией стоит весь Евросоюз и весь Западный мир с этой мощью. И поэтому их есть кому поддержать. Украина, если будет болячки даже чуть-чуть приближающейся к греческой, это будет катастрофа. Вот скажи, пожалуйста, европейские страны по-своему шукают выхода из тих криз, деякі затягивают пояси, тобто такі запроваджують бюджетну економію, збільшують бюджетну економію. Навпаки, деякі лібералізують там регуляторні політики і так далі. В Україні є рецепт, як уникнути? І от цікаве питання, чи політики ці рецепти використовують? Я більше хотів сказати, щоб наші слухачі, глядачі розуміли, що такої кризи, як 98-го року, з дуже швидким падінням нас не очікується, дійсно. Тому що і в світі немає такого обвалу, немає такої кількості мильних бульбашок, яка утворилася напередодні тієї кризи. І в нас, в Україні теж, ані на ринку нерухомості, ані на ринку кредитів, таких бульбашок не утворилося, і тому буде, скоріше, стагнація, буде, скоріше, таке, можливо, невелике падіння, але на протязі довгого часу. Тоді економіка дуже швидко оговталася. А зараз вона може наготуватися на протязі дуже довгого часу. І світова економіка так само. І саме до цього треба готуватися. Ось саме до цього має бути пристосована наша політика. І якщо казати про довгостроковий такий період стагнації чи рецесії, то безумовно тут немає альтернативи скороченню бюджетних витрат. Я не кажу про затягування пасків, це не обов'язково затягування пасків, це більше ефективне, економне витрачання бюджету. Альтернативи немає, бо просто не буде тих грошей, щоб фінансувати цей дефіцит. Ви сказали про пристосованість політики. Скажіть, будь ласка, якби ви сьогодні балотувалися до парламенту і нас слухають на нашій політичній кухні представники провідних політичних сил, які незабаром будуть представляти цей парламент, що б ви їм порадили? Які б ви ухвалювали, прийшовши в парламент, перші закони, які б ви ухвалили? Прошу. Ну, я бы, наверное, начал с административной реформы, но не так, как понимается это, и как оно было проведено пару лет назад, просто тупым сокращением чего-то, функций и все остальное. Просто административная реформа – это с тем, чтобы сделать государственную машину механизмом публичных сервисов, как и должно быть, а не то, что по советским, так сказать, по советскому наследию контролировать все и вся, за все, так сказать, отвечать и прочее. Спасибо. Пан Володимир, вы... Я, до речи, был не только співавтором меморандума Святого банку, але и багатьох політичних программ, в том числе на цих выборах. И я скажу, что несподівано, починати треба не з економіки, починати треба з прав власності. Прав власності не можуть існувати без судової системи,
яка в нас розвалена, і без того, аби закони були такими, які люди виконують. Якщо закони не виконувані, то жодних прав власності в Україні не може бути, бо кожного можна посадити. Це такий радянський принцип всеобщої виновності. Від нього треба позбутися насамперед. Спасибі. Давайте послухаємо, як українські політики будуть вирішувати проблеми кризи. Вікторія, прошу. Дякую. Власне кажучи, от очікування є, правда? Тобто ми побачили ось ті якісь коливання курсу зовсім недавно, і всіх це стурбувало. Стурбувало виборців, очевидно, це, я не знаю, чи відчула на рейтингу це партія влади, але давайте от з такого коротенького бліцу. Чого ви, власне, як громадянин, не лише як політик, як громадянин, чекаєте після виборів? Ви чекаєте девальвації гривні? Що ви робите зі своїми, зрештою, грішми? Ви їх далі тримаєте? Маєте в банках, от ваша поведінка як громадянина, от в цих нинішніх економічних умовах, пане Володимире, конкретно моя поведінка. Я дивлюся на досвід політичний життя нашої держави. Зараз на наступний рік бюджетний закладається курс гривни. Гривні в коридорі 8,1 і 8,3. Але ми не знаємо ні ціни на газ, я ні вам, того, що ну, буде зі світовою хочу... економікою. Ну тоді ви кажіть. Я кажу, що коли Віктор Федорович був прем'єром або президентом зараз, жодного року не було такого, що які цифри були закладені в бюджет, щоб вони не виконувалися. Тобто тотальна тому, довіра до Віктора Федоровича тому, робить вас спокійним. Ми розуміємо цю позицію. Очікування, що 8,3 максимум, що закладається в бюджет, і він буде проголосований. Зрозуміло, позиція зрозуміла. Далі. Це бліц. У нас теж є людина з досвідом, це Віктор Михайлович Пинзеник. Віктор Михайлович, що вам ваш досвід каже? Ну, перш за все, хотів би розчарувати наших слухачів, бо бюджет цього року не буде виконаний. Він вже йде з повним провалом. Але якщо говорити про девальвацію, то вона вже йде. Вона йде в прихованій формі, бо за рік, починаючи з серпня минулого року, втрата валютних резервів 10 мільярдів є нічим іншим, як девальвація. Що це для українця? Це ріст цін в першу чергу? Ні, не обов'язково. І, до речі, нічого поки що не очікувано, несподівано не відбулося, бо коливання до 8,20 – це не є той курс, який мав би викликати тривогу. Тривогу мав би викликати не сама динаміка курсу, а спекуляції, неможливість управляти цим курсом. Бо якраз я вважаю грубою побилкою, яка на валютному ринку, те, що курсу не дають реагувати на ситуацію. Україна, як же брак ходить по світу, просить гроші, і в той же час втратила 10 мільярдів валютних резервів. Цього допустити не можна. Єдиний штрих, я хочу сказати, що багато симптом болячок є подібних до 2008 року. Я такий як самий, не допустити повторення 2008? Я такий самий, як громадянин України. На жаль. Більшість людей хвилює те саме, що й мене. Я бачу знаки питання, я не бачу відповіді. І що буде завтра, я не можу сказати. Я тримаю в гривні заощадження, але я маю такі самі ризики. Спробуємо маю, знайти відповіді як... сьогодні. Ксенія Михайлівна, чого ви чекаєте? Ну, власне, мені здається, що всі розуміють, що девальвація відбудеться. Вся дискусія ведеться на рахунок того, наскільки глибоко відбудеться девальвація. Ще на початку 2012 року багато експертів говорили, що варто поступово девальвувати гривню за 2012 рік десь на 10%. Якщо б це було зроблено протягом року поступово, економіка не відчула би якогось струсу і, до речі, з чим я згідна, і спекуляцій на цьому тлі не було б настільки яскравих. Зараз що тривожить? Не стільки, скажімо, оці стрибки курсу, вірніше, стрибок курсу, скільки те, що фактично адміністративно намагаються його знижувати, потім він знову буде стрибати і так далі. Ну, знову такі наслідки, вони будуть не настільки швидкі і прямі. Да? Тобто, я так само не очікую, що глибина кризи буде така, як в 2008 році. На то є всі підстави вважати, що не зовсім так воно буде. Ну, принаймні, сьогодні нема такого боргового навісу, який був у 2008 році. Але є інші проблеми, зокрема, зараз скорочення виробництва. Що буде? Втрата робочих місць буде. Що таке скорочення виробництва? Це втрата робочих місць. І сьогодні буквально кожен киянин задає дуже, питання. Це дуже гарне питання, тому що людей, насправді, ми знаємо соціологію, що людей дуже турбує саме ось це питання. Чи будуть в них робочі місця? У ваших політичних програмах, практично у всіх, є обіцянка ці робочі місця створювати. Особливо вона тут яскрава є от у виборчій програмі партії регіонів. Я не знаю, ми можемо показати зараз тези деякі із програми партії регіонів,
Так, партія регіонів нам обіцяє зростання ВВП, податок на прибуток на рівні 16%, 10-річні податкові канікули, дешеві кредити, подолання безробіття. І середня зарплата, щоправда, аж через 5 років, тобто я так розумію, що на сам кінець вже діяльності цього парламенту має бути 8 тисяч гривень. Як ви долатимете безробіття, створюватимете нові місця і, от, власне кажучи, підніматимете так сильно заробітну плату? В чому секрет от з цієї програми? Відповідь на 5 років наперед, всі на сьогодні, на 3 на 5. Що треба зробити? Ключові зараз речі, щоб досягнути ось таких показників, які ключові, вас записали? Ключові речі – це дійсно це створення робочих місць в реальному секторі. Не просто там чиновники додали, або там людей, які перепродають товари між собою. Реальні робочі місця. Є швидка допомога, скажімо так, розрахована там, на 3 роки, на півроку. Як от в умовах кризи, яка насувається в світі, як там виходити? Кризи скорочують кількість працюючих. Ми думаємо про країну, про свою, так? Як захиститися. Ну, є швидка, швидка допомога. Досвід показує, що найбільш швидко можна зробити, створити робочі місця – це в будівництві. Якщо починаємо будівельну галузь ініціювати, зараз працює 4 програми. Остання – іпотечне кредитування, де держава бере на себе 13% гасити відсотків кредитів, от що ви казали, дешеві кредити. Далі швидка допомога – це будівництво дорог. 2 роки вже, як діє закон, де є джерело постійне щодо будівництва дорог. І коли ми кажемо, що в цьому році 2000 кілометрів, в наступному тесті… Але хіба не турки будують дороги? Наш цемент, наш метал, зрозуміло, наші робітники. Турки, я не знаю, може Варшавку будують, всі інші дороги на Херсонщині, на Житомирщині, на Харківщині, давайте на Донеччині. Давайте ми зараз будуть з вашим колегам ще далі поговоримо, як ну, вони… Є от далі ми почули, насправді, от рецепти партії регіонів і от за рахунок чого вони будуть реалізовувати свою програму. Покажіть, будь ласка, що буде робити опозиція, що обіцяє українцям опозиція? Ну тут основна річ, наскільки я розумію, це скорочення кількості податків. Так? Якщо можна, виведіть, будь ласка, слайд нам. Ага. Об'єднана опозиція за Батьківщину обіцяє нам ліквідувати податкову міліцію, підтримувати середній і малий бізнес, боротися з монополією офшорами і трохи менші, так, показники зарплати, там не 8 тисяч, ну там, правда, про середню йшлося, а от мінімальна зарплата 2400. Що робитимете ви, щоб цього досягнути? Ну, насправді, рецепт давно відомий. Проблема завжди була тільки в відсутності політичної волі його зреалізувати. Зменшити тиск на бізнес, покращити клімат інвестиційний. Ну, партія регіонів, вона в традиційний спосіб все вирішує. Тобто, мудрий прем'єр має сказати, які галузі розвиватися. Ми так не думаємо. Ми вважаємо, що ринок має визначатися, яким галузям розвиватися, але для цього держава, а ми ж йдемо у Верховну Раду, тобто не в бізнес, а у Верховну Раду, і створювати робочі місця ми будемо не шляхом вкладання приватних капіталів і заробляння великих грошей, написання а шляхом написання законів. Що це за закон? Що треба? Треба створити відповідний клімат. Чому сьогодні інвестиційний клімат поганий? Так відповідь на це всім давно відома. Тотальна корупція. Доти, доки у нас буде система тотальної корупції, вертикально інтегрованої, знизу до самого верху. Як її подолати? От про це, власне, от коли нас запитують, що в вашій програмі в економічній найголовніше, я кажу, що якраз в нашій програмі найголовніше не там, де ми описуємо економічні якісь наші наміри, а там, де ми пишемо про антикорупційне бюро, про антикорупційну люстрацію. Слухайте, ви дуже в цьому сенсі маєте подібні тези, як удар. Тому що от нова політична сила Віталія Кличка там на цьому дуже серйозно акцентовано. Покажіть нам, будь ласка, програмні тези удару. І там от ви пропонуєте, Віктор Михайлович, взагалі теж створити антикорупційне агентство і провести антикорупційну люстрацію в країні. В який спосіб це реалізувати? Чи буде тут союзником вам об'єднана опозиція? Конкретні кроки? Ми говоримо про корупцію чи про економіку? Я думаю, що взаємозалежні поняття, правильно, от, на мій правильно, але я б не хотів зупинятися тільки на цій проблемі. Будь-які розмови про піднесення економіки нічого не варті, якщо не буде інвестицій. Це добрі наміри. Але якщо буде корупція, то інвестицій не буде. Якщо це добрі гасла, добрі наміри, бюджет, на який орієнтується уряд, він і так в дірках. Там боргів, я хочу поправити Ксенію, бо борги зараз майже 500 мільярдів гривень. І борговий навіть росте. Друге, будь-які розмови про зростання доходів людей нічого не варті,
Якщо це буде зростання, не буде за це зростання, не можна буде нічого купити. Тобто, якщо адекватне зростання економіки не буде. Що заважає інвестиції? В світі повно грошей, включаючи Україну. Є страх. Про один страх ми говорили. Є ризик того, що неможливо порахувати, зароблює чи ні, бо невідомо, який буде курс. На цю проблему фундаментально зняти треба. Друга проблема, якраз вона зв'язана з корупцією. Вона зв'язана з тим, що будь-який крок, який здійснює людина, що займається підприємницькою діяльністю, зв'язана з корупцією. Звідки, яка природа корупції? Природа корупції в тих речах, коли людина повинна питати дозволу або погодження в чиновниках. Це якраз породжує корупцію. І в зв'язку з цим боротьба з корупцією має передбачати усунути повно речей, де чиновник не потрібен в нашому житті. Зрозуміло. Тобто спрощення процедур, наскільки я розумію. Ну, ми в цілому побачили от основні тези наших провідних політичних сил. Буквально після реклами ми почуємо оцінку експертів. Чи допоможе це українцям стати багатшими? Ми знову в ефірі TVI, і в другій частині програми «Вибори 2012» з іншого боку ми поговоримо про дива в економіці. І ми запропонуємо нашим експертам заглянути, подивитися в майбутнє. Але насамперед, чи побачили ви в політичних програмах провідних партій рецепти виходу з економічної кризи і економічного розвитку? Іскандере. Як би сказати, да. Наверное, да, на уровне техническом. Вообще-то говоря, все уже пьесы сыграны, все рецепты известны. На нашей партии ведущие работают ведущие специалисты мира, экспертные сообщества и так далее. Всемирный банк, МВФ пишут правильные какие-то вещи. Маккензи, Росстат и так далее. Так вот, не працуют, потому что есть конфликт интересов, потому что есть у каждой политической власти очень узкий коридор возможностей. Воля есть. Так, как говорится, рад бы в рай, да грехи не пускают. А есть коррупционный конфликт интересов, есть окружение, есть чиновничья вертикаль, которые спускают реформу, которые ограничивают ее возможности. Говорят, вот мы дерегулируем бизнес, зато зарегулируем вас. Вы будете наказаны за то, за все. Вы будете прозрачны. Делайте такую реформу. Кто Пане Володимире, в чому ви бачите проблему? Чому я бы сказав, що цей конфлікт інтересів, він набагато глибший. Справа в тому, що, наприклад, візьмемо ту саму податкову реформу. Якщо в нас податки збираються за домовленістю, якщо в нас податкова має план по надходженнях, якщо податкова може прийти до будь-якого бізнесу, і законодавство таке, що вона там знайде порушення, є вони чи їх немає, вона їх все одно знайде, то це дуже зручно для влади, бо будь-який бізнес, який, скажімо, сьогодні наважився спонсорувати опозицію, можна приборкати таким чином, або розорити, або, ми знаємо багато прикладів. І в цьому сенсі, наприклад, зниження податку, ставки податку до 16%, воно може бути хоч 5% дійсно, бо важить план з мобілізацією, слово саме, мобілізація податків, а не ставка. Ставка може бути будь-якою. Це, можливо, якісь іноземні експерти хибно розуміють, що це є зниження податків. Насправді ми мали зниження податку на прибуток і збільшення податкового тиску всі попередні роки. Давайте знову повернемося до міжнародного досвіду, адже ми були свідками впродовж останніх кількох десятиліть того, як відбувалися економічні чуда, економічні перетворення в багатьох країнах світу. Візьмемо, для прикладу, Сінгапур, так? Країна, яка від зубожіння дійшла до фінансового олімпу завдяки політичній волі Лі Кван Ю, який от поставив ставку, зробив ставку на залучення іноземних інвестицій. Так? Потім є Бразилія, яка в короткі терміни зробила ставку знову ж таки на високотехнологічну промисловість. Зрештою, наш сусід Польща в 90-х пройшла так звану шокову терапію і завдяки такій радикальній стабілізації економіки досягла чималих хороших перетворень. І останній, напевно, приклад такий показовий – це Грузія. За 15 років це одна була з найбільш корумпованих країн в Радянському Союзі. І вона на сьогоднішній день вона посідає третє місце за рівнем економічного зростання і п'яте місце за низьким рівнем корупції. Моє питання – Україна може? Може, але для цього треба, аби ми не просто копіювали чийсь досвід. Бо з 96-го року, я кажу, нам треба, єдиний досвід, який нам треба перейняти, це те, що наша модель має відповідати нашим слабким та сильним сторонам. Наша найслабша сторона – це на сьогодні права власності, інституції, які, власне кажучи,
роблять можливими, усі ці інші дива, роблять можливими взагалі нормальну економічну діяльність. В нас з цим найбільша проблема. Тут найбільш доречний дійсно досвід Грузії, бо, скажімо, Лі Кван Ю, він робив зовсім інші речі, там в нього були зовсім інші проблеми. А Грузія – це дійсно приклад, бо вони збільшили вчетверо свій ВВП за, після цієї революції Троянд і продовжують швидко зростати. Але, звичайно, в нас треба запроваджувати ті самі принципи. Наприклад, різке, дуже кардинальне скорочення регуляцій. Скорочення регуляцій разом з відомствами, які їх здійснюють, якщо виявляється, що ці регуляції насправді не працюють. Робити прозору систему, набирати нових людей. Це все так. А як саме це робити, звичайно, треба визначати, виходячи з українських реалій і з українського менталітету. Пане Іскандер, в мене до вас питання. Економічні зміни роблять все одно політики, так? Чи бачите ви сьогодні серед тих політичних сил, які йдуть до парламенту, потенціал перетворити Україну на такого українського тигра, так? І що політики сьогодні мають робити? Які мають бути їхні кроки? Они должны делать то, о чем сейчас говорим. Они должны превращать государство вот в эту самую машину по оказанию публичных услуг. Они должны открывать дорогу бизнесу, инвестициям. Они должны вообще раскрыть талант народа. Я хотел ответить на этот вопрос по экономическому чуду. Украина имеет гораздо больше предпосылок, чем почти все остальные страны мира, да, чтобы совершить это чудо. Неиспользованный потенциал и транзитный великолепный, черноземы. В общем, все что угодно. Развитая индустриальная промышленность прошлых времен, интеллектуальный потенциал. Все гениально, все замечательно. И все в таком как раз в туне лежит, что дает возможность сделать рывок и чудо. Но для этого нужны простые вещи, о которых знают все наши политики. Мы прекрасно знаем. Вот это нужно сделать, как помыть руки перед едой. Нужно вот эти вещи совершить. Нужна эта банальная вещь, но которую надо вбивать каждый день как гвоздь в голову. Нужна политическая воля, нужна общественная поддержка, нужно осознание вот этих проблем широкими массами населения. То есть эти реформы нужно продавать населению как продукт. То есть население должно поддержать, а не просто говорить о том, что дайте мне побольше пенсии. Я повторю питання. Хто це може зробити? В парламенту є та точка пуск, який він може натиснути і запустити цю річ? Не знаю ответа на этот вопрос. Может быть, что-то вызревает в парламент. Я не хочу оскорблять тех, кто сейчас есть, и в правительстве есть и реформаторские силы, есть энтузиасты реформ, есть какие-то потенциалы есть. Конечно, душно это кислотная атмосфера, которая губит всякую инициативу. Это то, что мы сейчас уже и говорили. Если у кого-то хватит сил, если какая-то масса общественной поддержки, даже политической поддержки, то есть имеется в виду команда. Саакашвили без команды не смог бы. И там есть еще и зарубежная поддержка и всякое такое. Да? Но в Украине может создаться какая-то такая критическая масса людей, которые умеют принимать решения и знают, что нужно. И могут повести за собой людей. Такие люди, очевидно, есть и сейчас в СТБ. Но когда, так сказать, призовет их к священной жертве Аполлон, да, как говорят, или стадион по современному, тогда, может быть, это и выявится. Я надеюсь, что это чудо случится. Пане Володимире, а у мене до вас питання. Що можуть робити в цій ситуації люди взагалі, населення, українці, виборці? Окрім можливості прийти і в день голосування опустити бюлетень в скриньку, у нас є якісь інші інструменти? І, до речі, ще важливо, що правильно ми проконтролювали, як порахують наші, так, бюлетені. Але в нас є якісь можливості сприяти цим економічним перетворенням як виборці? Прошу. Ну, передусім, обов'язок виборців – це проголосувати. І проголосувати треба гарно. Так, хоча б так же гарно, як ви працюєте. Тому що говорять, що українці добре працюють, але погано голосують. Чому погано голосують? Тому що голосують, по-перше, за тих, хто хоче перерозподілити. Дати їм якусь там гречку, чи дати їм дитячий майданчик, чи дати їм, навицяти їм там більшу зарплату, чи ще щось. Треба розуміти, в держави цього всього немає. Це можете зробити тільки своїми руками, або це можуть зробити, якщо ви самі не можете заснувати бізнес, це можуть зробити підприємці, які не крадуть ваші гроші, які створюють для вас місця, які продукують якусь продукцію, яку ви хочете купувати. Пане Володимире, перед тим, як віддати слово на нашу політичну кухню, у нас ще є буквально одна хвилинка, в мене таке питання. В Україні є якийсь джокер в кишені, який вона от може витягнути на стіл і сказати, от це наша карта, яку ми розіграємо і справді станемо
українським економічним дивом? Можливо, це чорноземи? Можливо, сьогодні, коли світ говорить, як нагодувати всю планету, що це є? От буквально два слова. Чорноземи, само собою, але є інноваційний потенціал, який в тому самому індексі глобальної конкурентоздатності Україна посідає дуже непогані місця за інтелектуальним потенціалом, але йому не дають реалізуватися саме ті погані ринкові інституції. Якщо банки не можуть навіть кредитувати зараз звичайне виробництво, тому що вони не впевнені в правах власності, то як вони можуть кредитувати інноваційні проекти? Пане Іскандере, що ви думаєте? Я согласен, добавлю сюди транзитний потенціал. Україна знаходиться от якраз в такому місці, де сходяться і западна економіка, і восток, і север, і це можна використовувати сам великолепному призму. І я підчеркнув би, да, інноваційний, інтелектуальний потенціал. Наші програмісти, знамениті по всьому міру, входять в п'ятерку по програмному продукту і все остальне. Это те потенціали, які можна розкрити і нову постіндустріальну економіку вирости. Тут є потенціал. Спасибі. Вікторія, передаю тобі слово. Цікаво, як політики збираються робити з України тигра. Ну, власне кажучи, дійсно, експерти нам просто на наше поле сюди перекинули м'яча, тому що сказали, що в Україні є абсолютно все. Є всі передумови для того, щоб стати тигром, зробити стрибок і все тому подібне. Бракує однієї речі – політичної волі. Ви, як політики, ви відчуваєте брак цієї політичної волі? І от як політик, що би ви робили і що ви плануєте робити після того, як потрапите до українського парламенту для того, аби цей український потенціал реалізувати? Пані Ксеню. Ну, мені, напевно, легше всіх, тому що я 7 років свого депутатства займалася якраз тим, що називається дерегуляція. Тобто та сама програма, щоб зняти бар'єри, які народжують корупцію. Я розумію, що це далеко не все, що треба робити, але я збираюся і далі цим займатися. Але для себе я сформулювала наступним чином. Ми написали непогані закони. От закон, до яких я мала відношення, закон про державний нагляд, контроль, закон про дозвільну систему. Європейські експерти читають і радіють, да? Але воно все на папері. Значить, я для себе сформулювала наступним чином. Необхідно побудувати систему, за якою ми можемо чітко контролювати виконавчу владу і забезпечувати примус виконавчої влади. Це має зробити парламент, суспільство, громадський сектор. Я вважаю, що це комплексне питання. Тут треба робити вертикаль громадського політичного контролю. Але це можна робити виключно в випадку, коли громадськість відчуває довіру до тих політиків, яких обирає. Так, це залежність дуже серйозна. Пане Вікторе, ваша політична воля в даному випадку, після приходження до парламенту, вона буде спрямована на що в першу чергу? Можна мати найкращу землю в світі і купувати хліб за кордоном. Що ми й робимо? Не робимо, слава Богу, ще. Можна мати гірші землі і годувати половину світу. Проблема не в технічних рішеннях. Проблема в дрібниці, про яку колеги говорили вже, але це дрібничка принципова. Всі роки незалежності в Україні бракувало головного дефіциту. Дефіциту волі на прийняття рішень. Простіше кажучи, от скажіть мені, якому уряду дати рішення, проєкт рішення? Якому парламенту дати? Польському, чеському, німецькому чи уряду американському? Хотілося б українському. Ну, я пробував це. Для того, щоб документ, проект став документом, за нього мають проголосувати, його мають схвалити. Тому це брак, той маємо вирішити всі ми, і політики, і люди, бо люди один раз на 5 років отримують владу в свої руки, називається вибори. Іншого способу нема. Але друга важлива річ є. Другий дефіцит, і він наростає. Брак людської моралі. Людей, які політичної моралі? Ні, чи ви це людська мораль. Це означає, бо мораль або є, або її нема. Я не знаю, що таке політична мораль. Це людей, які потрапляють у владу, вони не мають відчуття того, що вони отримали особливий статус. Ну, давайте спитаємо людей, які у владі. Людей, які у владі. Розумієте, от мої опоненти, вони ж вже були при владі, і знову те ж саме. От якщо будемо, це. Ми два роки. Ви найімовірніше лишитеся в більшості. Що робитимете безпосередньо? Ми два роки при владі вже. І немає жодного населеного пункту, де б щось не робилося, не ремонтувалася школа, або лікарня, або дорога, але або газифікація. Але це не стрибок. Ми ж говоримо тут про українське економічне диво. Щоб його здійснити, що треба робити? Якщо за два роки побудовано 3 сучасних аеропорти, 2000 кілометрів загальнонаціональних, а не тільки там кожному селі там, або кожному, це що, не стрибок, наприклад, в тих складних умовах, при той спадщині, що дісталося. Тому, звичайно, ми ці два роки не говорили,
що от, якщо у нас буде повна влада, якщо у нас не буде опонентів, от тоді ми зробимо. Тому, звичайно, опираючись на той досвід, який у нас є, на ту команду, яка є, у нас, звичайно, є програма. Інвестиції теж треба, щоб вони під щось підходили. Знаєте, який у нас потенціал, в чому є, є у нас серйозний потенціал, де є, куди повинні прийти інвестиції. Ми, да? Але політика – це давайте завжди закінчу, от, потім спільна вже, робота будете, з громадськістю так, і з політичними вашими опонентами в парламенті. Ви з ким плануєте працювати? Чия економічна програма вам ближча? Чи вам ніхто не потрібен? Ви знаєте точно, що робити і будете це реалізовувати саме? Я кажу, щоб йшли інвестиції, треба, щоб під якісь галузі вони йшли, і де ми маємо перевагу перед іншими країнами. Де ми маємо перевагу? Сільське господарство, металургія і енергетика. От ці, наприклад, три галузі. Потім вже машинобудування, малий, середній бізнес. Що робити з тим, що інвестиції не йдуть через відсутність незалежного суду, через тотальну корупцію, через абсолютно такий бюрократичний апарат складний і складні адміністративні процедури? Це ж за два роки не долається. З 1 листопада у нас кримінальний процесуальний кодекс новий вступає. Європа і медицинська комісія, вона задоволена, що такий крок величезний ми зробили. Податковий кодекс прийшов, інший. Що ви хочете сказати? На законодавчому рівні я не хочу нічого сказати, робиться? Я хочу почути, що буде далі робитися, щоб справді був стрибок. От, тому що про минуле ми всі можемо багато розповідаю. Говорити. Але от за про 20, майбутнє. За 20 років у нас всі щось казали, балакали, обіцяли. Ми взялися за ну, два роки декілька законодавчих таких актів, які... А там ми, митний буде, кодекс, так? Податковий кодекс, трудовий кодекс, там... Реформа медицини починається. Складний шлях, але ми йдемо цим шляхом. А можна просто розповідати, знаєте, що це справді от різниця, напевно, в підходах. Да? От, тому що ось тут це ті законодавчі акти, які насправді дають більше можливостей регулювати, мені здається. Правда? А от є позиція, що, можливо, треба дати більше свободи, і тоді, власне, українець сам буде будувати свою країну. Ну, тут взагалі є багато аспектів. Ну, наприклад, мої виборці кожен день запитують мене про одне. Що це таке з медициною робиться? Тому що в мене округ якраз підпав під цю знаменитий оцей експеримент а медичний, який зараз проводиться. Знаєте, і раніше було дуже і дуже погано. Але стало настільки гірше, що вони собі не уявляли. Вони були оптимістами, вони думали, що гірше не може бути. Виявилось, може. Сьогодні стало набагато гірше. І таких прикладів з кодексом, от тільки що колега говорив, давайте що вони все-таки ухвалили про майбутнє. Кодекс. Ми так багато говоримо і критикуємо один одного. Ви бачите якусь, не знаю, можливості співпраці з ким в парламенті, з ким об'єднуватися, ну, і в першу чергу заради просто чого? Може, вирішується, ми якось просто маємо абсолютно чіткий план співпраці з «Свободою», про це у нас підписані всі документи, і ми не втрачаємо надію на співпрацю з «Ударом», ми маємо надію, що а оце точки, то поле, де ми можемо світоглядно знайти спільність. От світоглядно шукати – це добре, але, можливо, є якісь точки, куди ви разом, спільно би вже зараз свої зусилля зосереджуєте? Разом з ким? Ну, разом з партнерами, можливими, яких ну, ви назвали. Партнери я назвала. Ті точки так само абсолютно відомі. Точки, між іншим, експерти наші всі називали. Судова реформа, адміністративна реформа, маючи на увазі перебудову адміністративної системи. Це те, що ми свого часу, наша помилка спільна, і от Віктор Михайлович далеко не нове обличчя в політиці, він якраз з нашою командою давно працював, тому не дивно, що в, так би мовити, новій силі Кличка багато чого є з того, що і так було, і власника, що всім нам відомо, що треба робити. Дуже все просто, насправді. Ми свого часу, в 2005 році, зробили величезну помилку, що не почали якраз цього. З судової реформи, з реформи правоохоронної системи, з адміністративної. Віктор Михайлович, згідні, що з цього треба починати? Перш за все, я не прихильний такого характеру розмови, але я повинен зреагувати. Ну, нема чим вхвалитись, коли економіка падає вже. Вже падає. Тобто, коли ви їх від'їхати від Києва, тобто її треба втримати спочатку. Таке враження, що дорога є тільки в Києві. Від'їдьте хоч 50 кілометрів від Києва. Це проблема. В Києві так само нема. Вийти на околицю, і ви побачите, тобто, я що я не хотів нема би по такого роду розмови вести. Але коли ми говоримо про будь-яке об'єднання, то якщо просто метою є об'єднання, то називається воно іншим словом – дерибан. А заради чого тоді об'єднуватись? Назвіть оці ну, є пункти. Цінності, навколо яких об'єднання має бути. Є абсолютно очевидні речі, що має країна досягнути для прогресу. Умови для розвитку економіки, для інвестицій. Це проблема. Усунути два фундаментальні дисбаланси, які постійно розхитують країну. Це платіжний баланс і баланс бюджету.
Бо це і проблема боргів. І друга – інвестиційний клімат. Зменшити залежність людини від чиновника. Бо не від держави це залежність, а від чиновника. Іскандер згадував тут адміністративну реформу. Вона вкрай важлива. Я тільки хочу її додати. Бо це забирає політичних захисників корупції. Якщо поряд з вами колега-міністр, який очолює міністерство, яке потрібно тільки йому, дуже важко очікувати від нього голосування про скасування міністерства. Тому на етапі, коли формується уряд, надзвичайно важливо побудувати функціональний уряд, а по-друге, ліквідувати зайві інститути. Бо скорочення людей завершується одним. Поганяє їх, як правило, краще. Ми почули сьогодні дуже багато тут, власне, варіантів, як далі рухатися, як можна зробити Україну багатшою і чи можна здійснити українське диво. Ми почули про те, що в Україні є надзвичайно багато можливостей, але є певні складнощі, які, очевидно, треба подолати за допомогою політичної волі, а також бажання всіх громадян наполягати на цих своїх правах. І ці права дуже конкретні. Це захищене право власності, це справедливий суд, на який ми всі маємо право, очевидно. Це спрощені адміністративні процедури, щоб бізнесом займатися було просто. Це інвестиції, які в такому разі можуть, лише в такому разі можуть прийти в країну. І, звісно, це подолання корупції, яка відбувається і через неможливість, скажімо так, чиновника постійно ставити перепони у роботу приватного підприємця. Економічне диво, очевидно, можуть здійснити самі українці. Але для цього потрібно створювати умови. Ці умови можуть створити політики на виборах, якщо українці голосуватимуть свідомо на виборах 2012. Ми сьогодні говорили про це з політиками. Світлана. Ми також хотіли подякувати нашим експертам за їхній внесок в дискусію про українське економічне диво. В наступній програмі ми будемо говорити про житлове комунальне господарство. З іншого боку, ми поговоримо, як умови життя громадян зробити сучасним та комфортним. З вами була Вікторія Сюмар та Світлана Заліщук. Гарного вечора.